Ігнат доєднується до нашого ефіру, речник командування повітряних сил України. Пане Юрію, вітання вам, добрий ранок. Доброго ранку, радий вас бачити, вітаю. Дякую, що доєдналися, знайшли час. Повідомте, будь ласка, що сьогодні наші повітряні сили збивали і бачили над Києвом та Київщиною? Тому що зараз є різні думки, чи то були тільки шахеди, чи ми бачили ракети. Скажіть, яка була інформація станом на цю ніч? Ну, загалом ви вже озвучили, показали 24 дрони, так, 12 із них було збито на півдні країни, про це повідомило повітряне командування Південь, у нас там 12 шахедів, 6 шахедів збито в зоні відповідальності повітряного командування «Центр», також там збито один розвідувальний дрон. Безумовно, вночі була активність і ворожої авіації, також літав літак «Міг-31», також була загроза застосування балістичного озброєння. Наразі ми не можемо підтвердити, що саме було воно застосовано, немає фактів прильоту, однак не виключається, що може бути. Тому інформація, яка у нас є на даний час, ми не підтверджуємо застосування балістики, але маємо все одно уточнювати, дивитися, інколи день-два потрібно для того, щоб дійсно з'ясувати, було таке застосування чи не було. Угу. Тому, пане Юрію, дійсно повідомлення усі, що йдуть, ми ще раз хотіли би звернутися до голів адміністрації, ну, які зрештою повідомляють, ну, дайте трішки нам часу, щоб ми все ж таки уточнену інформацію робили, і ми обов'язково намагатимемось швидше оприлюднювати. Ну, на жаль, швидше – це не завжди якісно. Так, потрібно уточнювати. Інколи інформація змінюється 3 рази за день. А хотілося б бути достовірним усім джерелом інформації, і щоб, власне, їм нам довіряли в майбутньому. Так, абсолютно. Скажіть, будь ласка, як ви розумієте те, що росіяни зараз випускають таку кількість саме безпілотників і того, що або вони самі збирають, або що Іран постачає? Чому зараз, напередодні так званого їхнього свята, цих сакральних дат, які вони полюбляють, вони використовують таку кількість безпілотників? Можна сказати, що вони бережуть ці ракети на якусь подальшу дію? Чи це настільки зараз хаотично, що, знаєте, попередити щось дуже складно? Ну, цілком вірно, хаотично. Ну, вчора 4 БПЛА, 2 ланцети, так, Мерлін, Орлан, це вечором, потім ще 2 підтвердили збиття у розвідувальних БПЛА. Шахеди теж час від часу, то 4 летить, то 6, то 12, то 24. Так, ну, потрібно, ну, противник ставить собі таку мету, є в них певні завдання. Мета застосування шахедів очевидна, звичайно, вони хочуть вразити цілі, вони їх направляють на цілі, але з іншого боку вони знають, що шахеди будуть знищені, ну, відсоток, який ми маємо зараз, 80 приблизно відсотків знищується повітряних цілей, так? Таких як ударні дрони, таких як крилаті ракети. Вони це прекрасно знають, але вони тим самим шахедами виснажують наше ППО, вони змушують нас викривати свої позиції, тому що фактично робота по БПЛА зенітною ракетою, ну, показує ворогу, звідки вона вилазь, бойова робота. І плюс ворог розуміє, що ми зменшуємо запас зенітних керованих ракет, а це те, що сьогодні тримає українське небо на замку від ворожої російської авіації. Саме основне це завдання повітряних сил – це не допустити появи саме ворожої авіації над підконтрольною нам територією. Пане Юрію, зараз буде улюблена ваша тема, я так жартома кажу, тому що вчора ви багато кому і в різній якості накоментували з приводу ситуації над куполом кремлівським. Так? На сьогодні, чи можете ви більш точно сказати, що це було, чи реальним був той об'єкт, який ми бачили на цих відео? Чи це був безпілотник, чи це було щось інше? Можливо, якісь нові думки у вас з'явилися? Знаєте, я намагався дізнатися, але не маю інформації. Треба, мабуть, все ж таки більш таких компетентних джерел. Я маю на увазі розвідку, чи когось там, хтось може інсайдерську інформацію якусь має прямо з Москви.
От треба у них питатися. Ну, наше завдання повітряними силами – це охорона, оборона повітряного простору. І я більш цією інформацією цікавлюся. От ви бачите, з'являється відео на самсі. Ми запропонували. На жаль, не можемо ми сьогодні пускати представників ЗМІ на об'єкти ППО, на наші аеродроми, але будемо намагатися показувати все, що є. От командувач повітряних сил вчора показав роботу Irish T першого дивізіону. Перед цим були Петріоти на самсі. Будемо чекати появи самп-ті і теж обов'язково покажемо його на бойовому чергуванні в Україні. Вчора дуже активно розганялася інформація по телеграмах, по інших соціальних мережах. От, наприклад, Гулагу.нет, ну, в принципі, ці хлопці, вони інколи дають реалістичну інформацію про певні речі. Писали про те, що начебто там готується до зльоту Ту-95, який несе надзвичайні ядерні ракети, і буде якийсь готується масований обстріл адміністративних будівель у Києві. Чи можемо ми більш предметно підтверджувати якусь інформацію про те, що Збройні сили, повітряні сили Російської Федерації можуть готувати якийсь масований обстріл, в тому числі адмінбудівель у Києві? Ну, бачите, ракети, які має сьогодні в арсеналі противник, власне, ті крилаті ракети, балістичні ракети, які в нього озброєні, можуть бути носіями ядерної зброї, я маю на увазі тактичного ядерного заряду. Можуть бути, тут без варіантів, ми це все прекрасно розуміємо. І от ті заяви, які вчора були на всіх кремлівських пабліках, так, Кисельові, Соловйові і так далі, ну, вони аж, ну, надзвичайно, аж занадто сильно про це говорили, занадто багато. Ну, хочу сказати, що вороже ІПСО, воно не спить, і треба розуміти, що одна із головної мети ворога – це посіяти паніку серед нашого населення, змусити людей робити, як то кажуть, різкі рухи. Так, хтось, щоб втікав з країни, хтось, щоб скупляв сірники, сіллі та інше і так далі. Ну, це теж впливає на наших людей. Але ми до тих погроз окупантів вже, напевно, звикли. Ну, чого нам ще боятися? Всі червоні лінії вони вже перейшли. Це терористична держава, яка робить те, що зроблено за останній тиждень, взагалі не вкладається в голову. Ми бачили ті смерті дітей наших і так далі. Тому тут без варіантів нас не залякати їхніми лякалками, так мовити. Дякуємо, пане Юрію, спасибі. Дякуємо. Юрій Ігнат був з нами на зв'язку, речник командування повітряних сил України.